колядують на Різдво, а щедрують на Новий рік. Чи навпаки? Колядувати можна одному, а щедрувати тільки з друзями. Чи навпаки? Аби не наплутати, зараз будемо дізнаватись. Старий Новий рік ще називають «Щедрий вечір». У ці дні прийнято переодягатись у фольклорні персонажі. Але сучасні щедрувальники цього вже не роблять і не дотримують правила, що щедрувати мають лише дівчата. Зараз головне – співати саме щедрівки, адже в цих піснях господарю бажають саме щедрого Нового року на все, що є у господарстві. На Старий Новий рік діти колядують, щедрують. Саме я дуже люблю це робити. Ще з малку мене привчали саме до таких українських традицій. Я люблю це свято. А колядки співають на Різдво. В колядках прославляють народження Христа, тому їх і виконують саме 6 та 7 січня. Для колядування необхідно щонайменше 3 людини. І тут можуть брати участь усі – і хлопці, і дівчата. Народження Ісуса Христа – це один із найсвітліших днів в житті всього християнства. І за традицією ходити, посівати, розсипати житом, пшеницею, просо, кидати по хаті. От можна і з дрібними монетками, щоб було багатство і щастя в домі господаря. Ну і обов'язково колядувати. Виконувати колядки та щедрівки у свята – давня українська традиція. І ця традиція все більше поширюється і у Європі. Тому треба робити все правильно, адже з нас беруть добрий приклад. Галина Ганзенко, Микола Нечепуренко, Перший міський.